Черги під стінами територіальних виборчих комісій та вимушене порушення маскового режиму можуть уже за 7-10 днів дати величезний сплеск епідемії практично по всій країні. І тоді люди вишукуються вже в інших місцях і в інших чергах. Щоправда, вже сьогодні черги в регіонах на все. На результати ПЛР-тестів, ІФА-тестів, комп'ютерну томографію. Сьогодні нових випадків в Україні 6677. Найбільше хворих на Харківщині та в Києві – понад 500. Недужих щодня більше є, медична система працює на межі своїх можливостей. Усі місця зайняті. У лікарнях Франківська, який другий тиждень у червоній зоні, скінчилися ліжка для інфікованих коронавірусом. За минулу добу госпіталізували півсотні тяжкохворих. Вже вибираються ті, які мають високі температури, гарячки, там, де є точно пневмонія, підтверджена на КТ або на рентгені. Тоді, коли ще цих ознак немає, здійснюється така госпіталізація за певними показаннями. Але максимально робимо те, що можемо зробити. На Львівщині за останню добу виявили 478 нових випадків захворювання на ковід. За добу лабцентри провели 1460 ПЛР-тестів. Поки вони справляються із такою завантаженістю, залишків проб у холодильнику немає. Ліжкова мережа на Львівщині заповнена на 57%. На Харківщині щодоби додається понад 500 нових інфікованих. Вільних ліжок із киснем у медзакладах немає. Чиновники працюють над алгоритмом лікування тяжкохворих вдома, щоб розвантажити медзаклади. Ми надаємо можливість людям, які можуть знаходитись не на стаціонарі, надаємо їм медичну допомогу з одного боку, з іншого боку ми не завантажуємо лікарні. Столиця знову серед лідерів за темпами поширення COVID-19. За минулу добу понад 5000 інфікованих і 7 жертв. На Дніпропетровщині хворих теж більше. На комп'ютерні томографи – тижневі черги. Лікарні практично заповнені. Лабораторні центри області працюють на межі. Аби збільшити потужності діагностики, на допомогу прийшли благодійники. Компанія «Інтерпайп» передала лабораторному центру лікарні імені Мечникова спеціальну автоматичну станцію. Вона дозволить суттєво пришвидшити ПЛР-діагностику. Как только мы узнали о том, что лаборатория больницы имеет критический уровень загрузки, мы моментально включились в работу и в короткие сроки приобрели и поставили сегодня в лабораторию больницы Мечникова аппарат для проведения ПЦР-тестов. И данное оборудование поможет медикам проводить тестирование гораздо быстрее. Тепер же, завдяки сучасному обладнанню, яке коштує понад мільйон гривень, лаборанти зможуть опрацьовувати до 1000 зразків на добу. Причому контактувати з ними мінімально. Іменно прибор, який дає можливість автоматично определяти нуклеїнові кислоти, очищати і не дати можливість заболіти персоналу, нам був особливо необхідним. Ми попросили і буквально в считані дні прибор у нас. Лікарі вкотре нагадують, що медична система працює на межі. І щоб не допустити найгіршого сценарію, просять українців дотримуватися карантину. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, Христина Венгелюскайте та Мирослава Прокопюк. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.